псалмів, квіти та білі янголи, що розвішані на деревах. Так на Інститутській у центрі Києва вшановували пам'ять загиблих під час масових розстрілів на Майдані 2014 року. Акція «Янголи пам'яті» перебігає уже у п'яте. До неї готуються завчасно, адже слід зробити з паперу янгола у традиційній українській техніці витинанки. Це паперові ангели, які просто тріпочуть на вітрі, на дощі, на снігу декілька днів, нагадуючи про ті події, а потім якийсь момент вони всі зникають. На першу річницю трагічних подій на Алеї Героїв Небесної Сотні майоріло символічних 100 янголів. Цьогоріч їх значно більше. П'ята акція «Ангели пам'яті» виявилася неймовірно масовою. Така велика кількість людей відгукувалася, і моя приватна пошта в соцмережах, просто всі ангели, які тільки були в Україні, вони всі зліталися, і ну, це неймовірно зворушливо. Кожен учасник акції «Янголи пам'яті», який вішає на дерева паперових ангеликів, згадує про своє. Якраз роковини Дебальцевського котла. Я вішала там два маленьких янголи, котрі хлопці зробили у госпіталі, я їм допомагала, розповідала. Зараз із цього місця я йду у два госпіталі до поранених солдатів. Задавала там Горбатюку запитання, наскільки кваліфіковані фахівці, слідчі і прокурори. Він на всю державу, на весь світ відповів. Вони вчаться на справах Майдану. Акція триватиме до кінця тижня. Долучитися можуть і мешканці регіонів. Не обов'язково йти саме на Інститутську. Треба лише вирізати янгола та повісити його на дереві поблизу свого будинку.